Дякуємо Господу. В Дії святих апостолів, 3 розділі, ми читаємо наступне. А Петро та Іван на 9 годину молитви йшли разом у храм. Ось така, я думаю, ми знаємо цю подію, коли Петро та Іван, вони йшли за своїм звичаєм. Я думаю, вони так робили постійно, тому що в той день був час молитви. І знаєте, можливо, той день не відрізнявся чимось іншим від інших днів молитви, які вони мали. Але, дорогі друзі, ось вони за звичаєм йшли в храм. Але Господь щось незвичайне зробив той день. І сьогодні ми теж за звичаєм, по такій добрій традиції, яку ми маємо кожну неділю, на 10-ту годину ранку ми приходимо. Але, дорогі друзі, я вірю в те, що сьогоднішній день може бути зовсім інший, чим інші дні. Я вірю в те, що Господь сильний сьогодні благословити нас по-особливому. І вірю в те, що Господь сильний явити сьогодні свою славу, свою велич. Але як важливо для нас відкрити наші серця. Як важливо для нас сьогодні не просто бути на цьому служінні, не просто слухати пісні, не просто слухати проповіді, але шукати Господа. І я вірю в те, що Він сильний сьогодні з'явитися. Я вірю в те, що Він сильний сьогодні явити чудеса, які Він робив ще тоді, 2000 років тому. Тому зараз давайте ми призовемо ім'я Господнє і прославимо Його. Господь, ми величаємо Тебе, Ісус. Ми славимо Тебе, Господь. Ми прославляємо Твоє ім'я, тому що Ти достойний хвали, алілуя. О, слава Тобі, Господь, хамарамарарейсен, камарабарарейсен, алілуя. Алілуя, алілуя. О, Ти величний наш Бог. О, Ти славний, Ісус, хвала Тобі, Боже, амарабарарейсен. Алілуя, Господь. Ми так потребуємо Тебе сьогодні, Ісус, алілуя. Ти великий Твоїй любові. Ти величний, Ти славний наш Господь. Алілюя, ми просимо Тебе, благослови нас сьогодні. Благослови, Господь. Уявляйся нам сьогодні, говори до нас, Господь. О, Ісус, нехай сьогодні Твоє ім'я буде піднесене. Нехай Твоє ім'я буде сьогодні возвеличене, Ісус, на цьому місці. Алілюя, нехай Твоя слава буде явлена серед народу Твого. О, хвала Тобі, Господь, слава і честь. Алілуя. Господи великий, я не заслужив росної благодаті. Всі обіцянок Твоїх, вражений любов'ю, що мені даруєш Ти, жертвою своєю Ти за гріх мій заплатив. Любов Твоя, Боже, океанів глибша і за хмарі вища. Ця любов не має меж, ця любов не має меж.
Господь, Твоя любов вона велика, Господи. О, Господь, Боже, Твоя любов є глибока, Господь. Немає, Господи, нічого вищого, ніж Твоя любов, Господь. І ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що дійсно, Господь, Твоя любов, вона вилилася на нас, Господь, через Твою жертву на Голгофському хресті. О, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти є наш Господь, Боже. І сьогодні ми хочемо славити Тебе, тому що Ти є святий, Господь. Ти є той, хто достойний всієї хвали, Ти є той, хто достойний всієї слави, Боже. І сьогодні ми хочемо, Боже, всіма нашими серцями, Господь, возвеличити і прославити Тебе, халилуя. Ти святой Господь, Ти святой Господь, честь і достоин хвали. Ти святой Господь, Ти святой Господь, честь і достоин хвали. Святой Господь, Ты святой Господь, честь и достоин хвалы. Ты святой Господь, честь и достоин. Аллилуйя, Господь, Ти є наш пастир, Ісус,
Ти є той, хто ведеш нас по цій земній дорозі. І, Господи, можливо, Боже, в нашому житті ми не завжди розуміємо Твоїх шляхів, Господь. Можливо, інколи, Господи, нам, Боже, здається, Господь, що нам би хотілося, щоб наше життя пішло по-іншому, Господь. Але я знаю те, що в Твоїх руках, Господь, Боже, наше життя є самим надійним, Господь. Я знаю те, що саме Ти, Господи, і водиш нас на ті пасовища, які, Господь, є дійсно благословення для нас, Боже. Ти є той, хто нас створив, і Ти є той, хто знаєш нас найкраще, Боже. І Ти є той, хто знаєш найкраще наші нужди, Господь. І ми Тобі дякуємо, Господь, що Ти наш пастир. Халілуя! Слава Тобі! О, хвала Тобі, Господь! Хвала Тобі за Твою любов! Слава Тобі, Господь! За Твої милості, які Ти являєш в нашому житті! За Твої благословення, яких ми не заслуговуємо, але Ти виливаєш їх в наше життя! Ми величаємо Тебе, великий Бог! Ти достойний хвали! Алілуя! Хвала Тобі, Господь! Господь, то пастир мій, тому в недостатку не буду. На пасовицьках зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Господь, то пастир мій, тому недостатку не буду. На пасовицьках зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Куди б я не пішов, побоюся зла, куди б я не пішов, Ти зі мною. Куди б я не пішов, не побоюся зла, Твоє жезло, Твій посол заспокоїть мене. Пастир мій, тому в недостатку не буду. На пасовицьках зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Куди б я не пішов, побоюся зла, куди б я не пішов, Ти зі мною, Господь. Куди б я не пішов, не побоюся зла, Твоє жезло, Твій посол заспокоять мене. Куди б я не пішов, я зла, куди б я не пішов, Ти зі мною. Куди б я не пішов, не побоюсь я зла, Твоє жезло, Твій посол заспокоять мене. Запровадить.
куди б я не пішов, не побоюсь я зла. Куди б я не пішов, ти зі мною. Куди б я не пішов, не побоюсь я зла. Твоє жезло, твій посол заспокоять мене. Аллилуйя, Господь, ми славимо Тебе, Ісус. Ми величаємо те, що сьогодні, Господи, Ти привів нас на це місце, Господь. Хвала Тобі, Боже, за те, що Ти даруєш нам, Господи, ще один раз в нашому житті зібратися разом, як Твоя церква, Господь, як діти Твої, яких Ти, Боже, полюбив, яких Ти, Господи, зріднив, Боже, Твоєю святою кров'ю, Господь. Я Тобі дякую за кожного з нас, Господь, Боже. Ми такі різні, Господь, Боже, але Ти, Господи, Ти є той, хто об'єднуєш нас, Господь, Боже. О, Ісус, Господь, алілуя. Ми величаємо Тебе, Господь. Алілуя, Боже, я прошу Тебе, благослови нас, Господи, сьогодні. Ми потребуємо Твого благословення, я прошу Тебе. Нехай це служіння, Боже, воно буде водіме Духом Святим, Господь, Боже. Господи, так, Боже, ми запланували, Господь, Боже, ми готувалися до Нього. Але я прошу Тебе, Господи, нехай Ти сам поведеш Його Духом Святим, Господь, Боже. І нехай сьогодні ніхто, хто прийшов на це місце, не піде таким самим. Але нехай, Господь, кожний переживе Тебе, Господь, Боже, відчує Твою близість, Господь. Благослови нас і будь з нами, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорога церква, слава нашому Господу! Ви можете займати ваші місця.
Слава Ісусу Христу, друга церква! Він Господь, йому слава належить, амінь! Він той добрий пастир, який веде своїх дітей, і він знає, куди вести їх. Веде на злачні пажиті, так написано, на зелені пасовиська. Він Бог, який хоче благословити свій народ, я вірю, в цей ранок. Він хоче благословити кожного із нас на цьому місці. Хвала Ісусу! В початок своєї проповіді маю бажання задати вам одне запитання. Ви, напевно, замітили, що я часто починаю свої проповіді із запитань. Я задавав це запитання в своїй сім'ї. Коли ми мали молитву з друзями, також запитував їх. Ви знаєте, я вважаю, це є дуже важливе запитання, яке нам кожному потрібно розуміти, тому що з відповіді на цього запитання буде залежати наше відношення, наші стосунки з Богом і наше життя. Питання звучить таким чином. Що важливіше для нас – почути чи бути почутими? Не спішіть відповідати, але давайте подумаємо. Що важливіше для нас, християн – почути чи бути почутими? Уявіть на хвильку просто, що зараз відкриються оці двері, і в цей зал зайде сам Ісус Христос. Яка була наша реакція? Ну, я думаю, напевно, ми всі в першу чергу попадали, правда? Хто сидить, хто стоїть, ми попадали перед Богом і поклонились Йому. Тому що від Його присутності, Іван прийшов в Його присутність, і перше, що він зробив, він впав перед Господом. Ми попадали і поклонились нашому Господу. Після того, напевно, ми побігли до Нього, і хтось, можливо, б щось хотів запитати, хтось, можливо, б сказав «Дякую, Ісус». Інші б, можливо, почали його фотографувати, або хтось би дзвонив до своїх друзів. Слухай, приїжджай в церкву благодать, Христос сьогодні прийшов. Може, молодь почала б знімати сторіс на Інстаграм, подивіться, хто є сьогодні в нашій церкві. Потім, я думаю, ми всі прибігли до Ісуса із своїми болячками, своїми проблемами. Почали говорити, Ісусе, послухай мене, ти бачиш, отут мене десь болить. Слухай, Ісусе, у мене от діти у мене є. Я вже, в принципі, молюся про це до тебе 10 років, але вже раз ти тут, Ісус, у мене проблема з дітьми, хтось у мене проблема з батьками. Ми почали виливати Богу свої нужди і потреби, правда? Ми почали говорити за те, за інше, що нас болить. Хтось за те просив, хтось за фінанси, Ісусе, ти бачиш, не хватає місяць від місяця. Хто ще ми прибігли до Бога і своїми потребами, і своїми нуждами, і почали просити Його, Ісусе, поможи, Ісусе, ще моя нужда, Ісус, слухай, я ще тут от на папірчику записав на бумажці, щоб ти часом, от всі тебе, цей, щоб ти десь побачив ще мою нужду, да? І це не є погано. І це була, напевно, зрозуміла реакція. У Біблії ми знаходимо одну історію в Старому Заповіті. Історія одного молодого юнака, який жив в Домі Божому. І одного разу Господь прийшов своєю присутністю і покликав його. Я думаю, ви догадуєтесь, хто це є Самуїл, так? Перша книга Самуїла, 3 розділ, 10 вірш, ми читаємо разом з вами. І війшов Господь і став і покликав, як перед тим, Самуїле, Самуїле. А Самуїл відказав, Боже, подивися, скільки у нас проблем, у нас з филистимлянами проблеми, у нас проблеми з молоддю, тому що молодь ідолам поклоняється, робить різні гріхи, дивляться на народи, які навколо живуть. Господи, подивися, у нас із священниками проблеми, у нас з тим проблеми, ті у нас землі забрали, а ті в нас те зробили. Це були слова Самуїла, брати і сестри. Так сказав Самуїл? Самуїл каже, говори, Господи, бо раб твій слухає. Чому Самуїл сказав, говори, Господи, а не почав говорити сам? Ви знаєте, якщо ми подивимось, поглянемо на наші молитви, якщо ми поглянемо на те, як ми приходимо в Дім Божий, то наші молитви і наш прихід в Дім Божий, він дуже часто є тільки навколо нас і наших потреб. Боже, ти знаєш, Боже, ти чуй, Боже, благослови, Боже, дай, Боже, прийди, Боже, помилуй, Боже, почуй, Боже, зціли, Боже, дай те, Боже, зроби тому те, піди туди, там спаси, того порятуй, того звільни. І наші молитви дуже часто, вони просто навколо цього. Ми приходимо в Дім Божий, і наша перша молитва, ми кажемо, Господи, і те треба, благослови, і дай, і почуй, і зглянься наді мною.
І в цьому, вроді, немає нічого поганого. І це правильно. І потрібно йти до Бога. І тільки Він той, до якого ми маємо приходити. Але ви знаєте, ми губимо одну саму важливу річ. Сама мудріша людина на землі, яка жила, це був Соломон, ми знаємо, так? І він сказав такі слова, Еклезіаста, 4 розділ, 17 вірш. Він каже, пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш, бо прийти, щоб послухати, це краще за жертву безглуздих. Еклезіаст говорить, він каже, Іване, Петро, Марія, Саша, слідкуй за собою, коли ти йдеш в дім Божий. Слідкуй за своєю ногою, за своїми думками, за своїми бажаннями, за те, з чим ти приходиш, за те, що ти там говориш. Слідкуй за собою, бо прийти, щоб послухати, бо дуже важливо прийти в дім Божий і почути слово Бога живого. Почути слово, яке Бог приготовив для нас. Чому це так важливо? Чому так важливо почути слово, яке Господь говорить до кожного із нас? Знаєте, Господь, Він є добрий батько. І Він знає, що сьогодні потрібно для нас. Він дивиться на пастора, Він знає, що потрібно для нього. Він дивиться на молодь, Він знає, що потрібно для кожного із них. Він дивиться на молодого братика чи сестричку, і Він знає, що потрібно для них краще їхніх батьків, краще навіть нас, служителів. Він знає краще навіть самої людини, що потрібно для неї в той момент, в ту хвилину, на сьогоднішній день. І Господь посилає це слово, Господь посилає це слово до людини через пісні, через проповідь. Бог посилає це слово в молитві, Бог посилає це слово, коли ми відкриваємо Біблію, коли ми десь слухаємо проповіді, Бог посилає слово. І якщо я почую це слово, Біблія каже, що це слово, воно проходить до поділу душі і тіла. І воно починає робити свою роботу в нашому житті. Це слово приходить в наш розум, це слово приходить в наше серце, і воно починає змінювати нас, починає змінювати наші бажання, починає змінювати наші стремління, це слово починає змінювати наше відношення, це слово міняє нас зсередини, це слово, де потрібно, докоряє нас, де потрібно, направляє, це слово приходить і лікує наше серце, це слово приходить і дає мир, і приносить віру і дає надію, і людина укріпляється і стає на ноги, і стоїть твердо в Бозі. Бо Боже Слово, як приходить, воно робить свою роботу. І Господь в книзі пророка Ісаї, 55 розділ, 10-11 вірш, Він говорить про своє Слово. І Він наводить приклад такий і каже, бо як дощ, то сніг сходить із неба та й туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові, так буде і Слово Моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. А ми часто спішимо Богу розказати про свої проблеми. А ми часто спішимо сказати Богу, як нас там десь болить, як нас десь свербить, як нам щось десь надоїло, чи хтось десь надоїв, чи як нам хтось уже допік, як нам одне, друге, п'яте. І ми думаємо, що коли вирішаться наші проблеми, то і ми поміняємося. Але ми повинні зрозуміти одну річ, брати і сестри, важливу річ, що вирішення нашої проблеми не змінить нас. Я ще раз повторю. Вирішення нашої проблеми нас не змінить. Якщо ми отримаємо зцілення, це не змінить нас самих. Якщо ми отримаємо фінанси, в яких ми нуждаємося, це не змінить. Ти отримаєш роботу, в тебе з дітьми все наладиться, це не змінить тебе самого чи мене. Тому що нас може змінити тільки живе слово від Бога. За Ісусом Христом ходили натовпи людей. Він багатьох зціляв, Він багатьох годував, Він багатьом допомагав. Ну, коли прийшов день П'ятидесятниці, скільки було в горниці? 120 людей. А де інші?
А де ті 5 тисяч, які поїли? А де ті 4 тисячі, які іншого разу їх накормили? А де тих 10 прокажених? А де той, кому поміг Христос? Дорогі мої, діло в тому, що коли приходить вирішення наших проблем, в людей прийшло вирішення, їх зцілив Христос, їх звільнив, дав свободу, дав звільнення, забрав проказу, комусь відкрив очі. Но не змінювалось їхнє серце. Хтось поїв, сказав слава Богу, і пішов жити своїм життям. І повернувся в свої якісь проблеми, в свої тягарі, в свої нужди, в своє буденне життя. Но коли приходить слово, і коли людина чує слово, це слово змінює нас. Це слово перевертає нас догори ногами, перевертає наше мислення, перевертає наші бажання. Це слово робить роботу. Боже слово, як сьогодні Церква Ісуса Христа має потребу в тому, щоб чути Боже слово? Ви скажете, Саша, так ми ж кожної неділі в церкві. Так ми ж відкриваємо Біблії. Та ж так багато людей, вони чули те, що говорив Ісус. Чому не повірили? Чому це слово не зробило роботу в їхньому житті? Ісус Христос дуже часто в своїх Євангеліях, в 4 Євангеліях ми читаємо і в об'явленні, дуже часто ми знайдемо одні слова, на перший погляд незрозумілі. Ну, у них великий зміст. Ісус каже, коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає. Я говорив уже декілька раз у своїх проповідях про те, що можна чути вухом, але не почути серцем. Можна слухати слово, сидіти в зібранні, піти на найкращу конференцію, слухати найкращого спікера в світі. Хто міг бути кращий за Ісуса? Люди його сиділи і слухали вухами, але не почули серцем. Можна слухати вухами. Хто має вуха, каже Ісус, нехай слухає. Здається, Ісусе, ну як так? Якщо ти маєш вуха, ти вже ж автоматично чуєш. Ні, ти можеш мати вуха і не чути. Ти можеш дивитись очами і не побачити. Тому нам важливо почути Боже Слово серцем. Чому часто можна побачити те, що люди виходять з церкви засмучені? Ви не звертали увагу? Ніколи не замічали за собою, що ми їдемо з церкви додому, але в нас якийсь такий смуток, якісь переживання, якісь вроді нічого і не помінялось, і миру нема. Чому так стається? А причина в тому, що ми прийшли в Дім Божий. Ми розказали Богові все, що від себе. Як нас болить, як нам треба допомога, як нам треба те, Боже, чому ти нам так довго не помагаєш, Боже, де ти, Боже, те треба зробити. Но ми не почули того, що Він в цей день хотів сказати для нас. А може в цей день Бог якраз готовив слово для тебе, від якого ти отримав зцілення? А може в цей день Бог якраз готовив слово для нас, від якого я б отримав мир і спокій в серці, заспокоєння душі, вирішення проблеми духовної, фізичної, матеріальної? Може відповідь ховалася саме в слові, якого я не почув? Сьогодні дуже часто ми чуємо такі речі, що християни падають в депресію. Брати і сестри, хто старший віком? Хто з вас чув 20 років тому таке слово депресія? Хто знав це слово? Дайте мені вас побачити. 20 років тому, 30, слово депресія. Є таке, хто знали? Одиниці. Небагато. Сьогодні ми можемо почути, той християнин впав в депресію, той впав в депресію. А знаєте причина в чому? Що люди регулярно не отримують слово від Бога. Це не означає, що вони не чують проповідей. Вони не отримають слова. Вони не отримують слова, яким вони будуть жити, слова, яким вони будуть перемагати, слова, з яким вони будуть іти кожен день в своє життя, на якому вони будуть будувати віру. Бо можна чути багато проповідей, але коли приходить слово від Бога, це слово піднімає тебе. І ти розправляєш плечі. Знаєте, коли в Давида сталася проблема, він прийшов, його місто спалене, жінок забрали, дітей забрали, все багатство забрали. Давид прийшов до Бога і сказав, Боже, помилуй мене, Боже, спаси мене. Чи що говорив Давид? Він прийшов перед Боже лице
І він запитує. І хоче почути слово від Бога. Друзі повстали проти нього. А він каже: Боже, чи дожену я їх? Чи переможу? Доженеш і переможеш. І коли Давид почув слово від Бога: Давид, ти ще ж не маєш перемоги. Ти ж не знаєш, де твої жінки. Но Давид встав, розправив плечі і каже: хлопці, ідемо. Статистика говорить сьогодні про те, що за останні роки в Сполучених Штатах Америки, це на рівні всієї Америки, люди набагато менше, в процентному відношенні, менше почали читати Боже Слово і ходити в церкву. І в тому самому процентному відношенні зросла кількість розлучень серед християнських сімей. Як ви думаєте, це зв'язано між собою? Це зв'язано між собою. Тому що люди, коли не отримають слова, це слово не міняє їх. І починає проявлятися плоть, гріх, его, гордість, свої бажання, свої доказання. Я правий, ти не права, ти не знаєш, я чув, я краще бачив. І приходять проблеми. Те, що сьогодні ми бачимо, відбувається в Америці, це є наслідком, знаєте чого? Це є наслідком того, що люди перестали чути голос Божий. Ці закони, які приймаються, ця вся грязь, яка десь із підвалів, із якихось закоулків, вона вийшла на вулицю сьогодні, і вона стукає і кричить, щоб їм дали якісь права, щоб їх десь там щось їм дозволили. Причиною є те, що люди перестали чути голос Божий, чути Слово Боже, тому що Слово, коли приходить, як ми сказали, воно міняє. Воно перевертає життя людини. Воно приносить світло. Давид каже: твоє слово світильник нозі моїй. Ми читаємо в Псалмі 118-му, 50-й вірш. Давид каже: це розрада моя в моєму горі, як слово твоє оживляє мене. Він каже: в моєму горі розрада не те, що воно вирішиться. Воно вирішиться. Але в моєму горі розрада твоє слово. Бо коли приходить слово від тебе, від Господа приходить слово до тебе, це слово утішає, укріпляє. І ти виходиш, і ти стоїш у вірі, і ти тримаєшся Господа. Єремія записав такі слова в 15 розділі, 16 віршем. Слова, якими він жив. І він каже: як тільки слова твої знаходились, то я їх поїдав. І було слово Твоє мені радістю і втіхою серця мого, бо кликалось імення Твоє надо мною, о Господи Боже Саваоте. Ви чуєте ці слова? Каже Єремія: як тільки знаходились Твої слова, каже, я їх поїдав. Я був голодний на слово Твоє. Він каже, що Твоє слово, воно було радістю і втіхою для серця. Дорогі брати і сестри, дорогі християни, ми роками ходимо в церкву, але є речі, де ми просто звикли. Ми по звичці слухаємо проповідь, ми по звичці читаємо Біблію, ми по звичці говоримо амінь, ми по звичці виконуємо якісь речі, не отримуючи слова, не налаштовуючи себе на те, що я сьогодні прийшов в Дім Божий, і я маю почути слово від Бога. Не починаючи молитву з того: Боже, я не свої потреби несу в першу чергу, Господи. Я в першу чергу прошу, дай мені почути Твоє слово. Почути слово в моє життя на день сьогоднішній, неділя, 10 листопада. Боже, дай почути Твоє слово на день сьогоднішній. І це слово, воно змінить тебе. І цим словом ти будеш жити. Дорогі мої, посеред наших труднощів, посеред нашого буденного життя, ми просто розказуємо Богові, чи ми шукаємо слова Його. Знаєте, чому часто, або часом, можна правильніше сказати, ми не отримуємо відповідь на наші потреби? А тому, що відповідь на наші потреби саме є в тому слові, яке ми маємо отримати. І ми часто чекаємо чогось, є таке американське слово supernatural.
Ми часто шукаємо чогось такого надзвичайного, чогось ми чекаємо, що прийде якийсь пророк, що підніме руки, покладе на чоловіка, покладе на жінку, і все в них сім'ї стане на місце. А проблема в тому, що тому чоловікові треба почути слово від Бога, яке каже: люби свою дружину. А тій жінці треба почути слово від Бога, яке каже: шануй. І коли людина це почує, і це слово змінить її, то там вже не треба буде великого пророка, там уже не треба буде великого якогось служителя. Це слово змінить їх, і ця сім'я стане на місце. Тому що слово, воно тільки міняє людське життя. Христос, коли зціляє чи зціляв, Він зціляв по слову своєму. Я колись сказав в своїй проповіді таку думку, що Дух Святий, Він ніколи не підпишеться під людськими словами, Він тільки підписується під Божим Словом. Під Божим Словом. Коли ти його почув, це слово змінює тебе і мене. Брати і сестри, ми так часто зациклені на своїх потребах. Ви знаєте, це правильно нести свої потреби до Бога. А до кого ми підемо, як не до Нього? А до кому будемо плакатись, як не йому? А кому розкажемо, як не Господу? Але ми так часто зациклені на своїх потребах, сидимо в церкві, читаємо Біблію, молимося, і от вся наша думки навколо наших потреб, що ми губимо найважливіше. Ми губимо те, щоб почути те слово, щоб отримати від нього. Адже Господь знає те, що ще слова немає на твоєму язику. Господь знає твої потреби. Господь знає мої потреби. Він знає болі наші. Він знає чи ні? Знає. Ми інколи думаємо, що Він не знає. Що треба щось йому сказати, а ще краще записати, щоб, може, часом не забув, так? Він знає. І знаючи це, Він сьогодні хоче говорити до нас. Як батько з сином, як батько з дочкою, як до своїх близьких, як до тих, за кого він заплатив не доларами, не золотом, не платиною, не якимись цінними бумагами, а заплатив дорогоцінною кров'ю. Як ви думаєте, після того, як Христос заплатив за нас своєю кров'ю, він має що нас сказати? Має. Він має що сказати. І в закінчення хочу сказати одну думку. У Біблії є одне пророцтво. В книзі пророка Амоса, що прийде час, коли люди будуть ходити від моря до моря, щоб знайти що? Слово Боже. І його не знайдуть. Повірте, Біблії не заберуть із землі. Їх настільки багато надруковано, що це просто нереально. Печатану Біблію. Вони є на ваших телефонах, в комп'ютерах. Но суть не в бумазі чи в книжці. Суть в тому, що Бог, прийде момент, коли Бог перестане говорити. Ми, як християни, ми звикли. І ми деякі речі приймаємо, як має бути. Так має бути. А та не почую цю неділю, то почую на другу. А та не почую через пастора, то десь включу на ютубі щось, і там почую. Ми порою настільки звикли, що ми стали якісь розслаблені. І ми не пильнуємо про найцінніше, щоб отримати слово. Я сьогодні звертаюсь до всіх нас, до себе в першу чергу, брати і сестри, давайте шукати Божого Слова. Давайте пробувати в Його Слові. Давайте чекати цього Слова. Давайте прагнути Його. Давайте стремитись до того, щоб почути, що Господь хоче сказати тобі і мені. І коли ми почуємо, і коли ми зрозуміємо, ми будемо жити цим словом. Якщо сьогодні в твоєму чи моєму житті є труднощі і потреби, переживань, а я знаю, що вони є, в кожній сім'ї, підніміть любу сім'ю, кожен щось переживає. Брати і сестри, але коли в цих обставинах, в наших долинах, в наших переживаннях, в наших якихось розчаруваннях, ми будемо шукати слово від Бога, повірте, це слово підніме нас. Боже слово укріпить нас. Ми цим словом будемо жити. І ми з цим словом пройдемо до самих небес. Нехай благословить нас Господь. І моє бажання, щоб ви і я, ми просто шукали це слово кожен день. Богові слава повіки.
Амінь. Амінь. Дякуємо. Брати і сестри, зараз ми будемо служити Богу нашими фінансами, як ми робимо це кожного разу. І в той час наші діти, так, наші діти підуть в надійну школу, в класах вас чекають вчителі. Давайте ми встанемо, разом будемо із групою співати такий добрий знайомий нам приспів і будемо жертвувати ім'я Господнє. Співає, аллилуйя, хай не сумує.
Поклоняємося тобі, Господь, нашими вдячними серцями. Ти достоїн хвали, ти достоїн вдячності за велику милість твою, за твоє чудове спасіння, яке ти нам дарував, за твоє зцілення, за всі твої, Господь, блага, які ти посилаєш кожен день, кожен час. Даруй, щоб, Господь, не тільки період, коли ми святкуємо День подяки, але щоб кожен день, кожну годину, Боже, в нашому серці була вдячність і хвала тобі. Ти достоїн. Благослови зараз слово проповіді нашого гостя. Хай Дух Святий працює, візьме уділ, і нехай в дійсності ми, Боже, залишимося зібрання зміненими нашими серцями, нашим почуттями, Боже, нашим характером. Будь з нами, і хай ім'я Твоє буде прославлено. Амінь. Займіть ваші місця, брати і сестри. Мені приємно представити сьогодні гостя, рідкісного гостя, скажу. У нас євангелист Денні Морі. Да? Він особливо багато працює в Африці, величезні крусейди, по 500 000 людей навіть буває. Ну, зараз ви побачите коротеньку відеопрезентацію, після того ми будемо слухати проповідь. The God that spoke the world into existence. The one who holds the universe in the palm of his hand. He loves you. Слава Богу! Praise the Lord! I am so happy to be here with you this morning. Я дуже щасливий бути разом з вами тут. I have discovered that many of you are from Lviv. Я знайшов те, що багато із вас з Львова. How many of you have come from Lviv? Скільки із вас з Львова? Oh yeah. Да. I got my doctor degree in Lviv. Я отримав мою докторську дисертацію в Львові. It is a very, very beautiful city. Дуже-дуже гарний город. I like it. Мені подобається. And I also just wanted to thank you, choir. І хочу подякувати вас, хористи. You guys were great. Ви прекрасні. I wish I could bring you back to Chicago to sing in our church. Я би хотів привезти вас в Чикаго, щоб ви співали в моїй церкві. So this morning, my name, by the way, is Dana. Мене звати Дейна. And the video that you just saw was Відео, яке ви дивилися. Some videos from a ministry I have, mostly in Africa. Це відео із служіння, яке ми мали більшинство в Африці. I'm an evangelist. Я євангелист. And I'm passionate about seeing people come to know Jesus. І я страсно бажаю, щоб люди приходили до Ісуса.
Now I want to tell you a little bit about today and what we have planned for this morning. Хочу розказати вам сьогодні, що буде траплятися тут. So first of all, even though I'm an evangelist, і так як я є євангелист, I'm still going to get you out on time. Я все-таки вас відпущу вчасно. So you don't have to worry about missing lunch. Не переживайте, що ви пропустите ваш обід. But today I want to share something with you that God has laid on my heart. Сьогодні хочу поділитися з вами тим, що Бог положив мені на серце. And I believe that this message is for you. І вірю, що це слово є для вас. And the reason I believe it's for you із-за того я вірю, що це для вас, is because God has had me working night and day preparing it. Тому що Бог робив, щоб я працював день і ніч, готувався. And I thought I was going to share this message tonight. І я думав, що я буду ділитися цим посланням вечором. But I felt God say no. Але відчуваю, що Бог каже ні. This is for you. Це сьогодні для вас. And the theme today. І сьогодні тема. Is the supernatural. Це про те сверхъестественне. Power of faith. Сила віри. I love the supernatural power of God. Мені подобається сверхъестественна сила віри. Is it okay to raise your hand in this church? Це нормально в цій церкві, коли ми піднімаємо руки? Can you do this? Кажемо, how many of you love the supernatural power of God? Скільки з вас подобається сверхъестественна сила Божа? Amen. We Amen. All do. Ми всі це любимо. I have to tell you a quick story before I get started. Я хочу розказати маленьку історію перед тим, як ми почнемо. I was in a city in Rwanda, Africa. Я був в Руанда, Африка, в одному місті. And every time I preach, і кожний раз, коли я проповідував, I begin my message. Я починав моє послання by promising the people. Обіцявши людям that God will confirm his word with signs and wonders. Що Бог підтвердить своє слово чудесами і знаменами. I say like Paul. Я кажу так як Павло. I do not come to you with persuasive words of wisdom. Я не прийшов з вами із хитрими словами. But with the demonstration of the spirit and of power. А з тим, щоб показати силу Божу. And I said, on this stage, і ось на цій платформі, you will hear testimonies, ви почуєте свідоцтва, of blind eyes opening, що сліпі очі відкрились, of deaf ears hearing, глухі уші почали чути, you are going to see the lame walk, ви будете бачити, коли хромі будуть скакати. Well, when I said this, і коли я сказав це, the police chief from this city, то поліцейський шеф із того города, was standing in the audience. Він стояв у аудиторії. And when he heard me say this, і коли він почув, я це сказав, he got really angry. Він дуже перелякався і став смутним. And he found one of the guys on our staff. І він знайшов одного із нашої команди. And he said, "What is this man saying?" І каже, що цей чоловік каже? These things are impossible. Ці люди, це неможливо. What is he trying to do to our people? Що він хоче зробити з нашими людьми? Making them think that God would heal them like that. Зробить їх, щоб вони думали, що Бог таки буде ісцеляти їх. Well, the next night, але на слідуючий вечір, I began to pray for the sick. Я почав молитись за людей хворих. And at one point during that time, і в один момент в той час, I said, if you're lame, я сказав, якщо ти хромий, stand to your feet now. Встань на свої ноги зараз. Well, when I said that, і коли я сказав це, I heard this roar go up from the crowd. Я почув цей великий шум серед людей. And there was a man sitting in a wheelchair. І там був чоловік, який сидів в інвалідній колясці. 43 years old. 43 роки йому було. Lame from birth. Він хромий з дитинства вроджений такий був. And he jumped up from his wheelchair. Він вискочив із цієї коляски. And he began to walk towards the platform. І він почав іти до платформи. And the people took his wheelchair and hoisted it over their heads. Люди підняли ту коляску над своїми головами. And started passing it. І вони передавали її towards the stage. До платформи. And I found out later. І я знайшов це пізніше. Standing next to that wheelchair. Стоячи біля цієї коляски. Was that police chief? Це той поліцейський офіцер. That said, God doesn't do these things. Який казав, Бог такого не робить. And he stood and watched that man come out of his wheelchair. І він стояв там і бачив, коли ця коляска піднімалася і чоловік ішов на сцену. Amen. Амінь. The next night, на слідуючу ніч, that police chief had his family from all over the country come. Той поліцай привів всю свою сім'ю зі всієї країни to be at our crusade. На той крусейд. Because God loves us. Тому що Бог любить нас. He is a God of power.
Він є Бог сили. He is a supernatural God. Він сверхъестественный Бог. And we're called to be a supernatural people. І ми покликані бути цими надзвичайними людьми. If you believe that, якщо ти віриш в це, I just want you to say amen. Просто скажіть амінь. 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 There was a man named George Danzig. Такий чоловік був, його звали Джордж Денсінг. And George was a graduate mathematics student. І він той, хто закінчив школу по математиці. He was studying math at the University of Berkeley in California. І він учився в університеті Беркли в Каліфорнії. And one day he came to his class late. І один день він запізнився на урок. And on the chalkboard or the board, і там на тій дошці were two math problems. Було дві математичних проблеми. So he assumed that that was the homework. І він подумав, що це домашнє завдання. So he wrote down the problems. Він записав ці проблеми. And when he went home, he began to work on them. І коли він прийшов додому, почав їх рішати. But as he began to work on these problems, але коли він вирішував ці задачі, he realized that these were the most difficult problems his teacher had ever assigned. Він знайшов, що це надзвичайно тяжкі проблеми, які тільки цей вчитель міг придумати. He worked on these problems for 3 days. Він працював над цими задачами 3 дні. He worked night and day. Він працював день і ніч. But after 3 days, але після 3 днів, he finally saw the answer. Він побачив відповідь. And he solved both of those problems. І він вирішив дві оцих проблеми. So he filled out his homework. Він заповнив свою домашню роботу. Brought it to class the next day. Приніс у школу на слідуючий день. Put it on his teacher's desk. Положив учителю на деск. And he went home. І він пішов додому. 6 weeks passed. 6 тижнів пройшло. He didn't think anymore about the test. Він не думав більше про те. But it was a Sunday morning. Але то було неділя ранок. He was lying in bed and he heard. Він лежав в постелі і почув стук. And he noticed a voice, George. І він почув, що його кличуть. George, answer the door. George, відкрий двері. So he opened up the door. Він відкрив двері. And his math professor was standing there. Професор математики там стояв. And he said, George, you did it. Він каже, George, ти зробив це. He said, what do you mean I did? Він каже, що ви маєте на увазі, я зробив. He said, you solved those problems. Ви вирішили ось ці проблеми. And George says, wasn't I supposed to solve those problems? І Джордж каже, що мені не потрібно було їх вирішувати? He said, no! Він каже, ні! Those were two famous math problems. Ці дві самих таких famous, якби, знатні математичні задачі. The finest mathematicians have been trying to solve those for years. Самі розумніші математики старалися вирішити їх роками. And you solved them both in 3 days. І ти вирішив їх дві за 3 дні. And George later said, і Джордж пізніше каже, if I had known, каже, якби я знав, that those were unsolvable problems, що ці проблеми були невирішаючі, I would have quit. Я би не старався би. But I believed I was supposed to solve them. Але я вірив, що я потрібно їх вирішити. And so I did. І я їх вирішив. And that's my theme this morning. І це моя тема сьогодні. You see, when we believe, коли ми віримо, that something is possible, що щось є можливе, we always find a way to make it happen. Ми завжди знайдемо, як це вирішити. Faith, віра, believing, вірити, is the most powerful force that God has given to mankind. Це є найсама велика сила, яку нам дав Бог. I want you to think about this. Хочу, щоб ви подумали. Everything in your life, усе у нашому житті, is a result of someone believing something. Це є результат, що хтось повірив в щось. Every building that you've ever been in, кожний будинок, в якому ви були, was an idea, це була ідея, that somebody believed, що хтось повірив, and they went and built it. І вони пішли і зробили це. Every invention, усе, що є придумане, started with an idea, почалося з ідеї, that somebody believed, що хтось повірив. And then they did it. І потім вони це зробили. Every cure to every disease that's ever been cured. Усі ліки для будь-якої хвороби, яка тільки була вилікувана. It began by somebody believing it was possible. Вони почалися від того, що хтось повірив, що це можливо. And Jesus said, Ісус сказав, nothing will be impossible. Нічого нема неможливого.
to him who believes. Для того, хто вірить. Believing is the greatest, most powerful force God has made available to mankind. Вірити – це сама надзвичайна величезніша сила, яка тільки є для нас дана Богом. My scripture this morning is from Hebrews chapter 11. Моє слово сьогодні від Євреї 11 глава. It's what we call the hall of faith. Це каже про те, що є стіна віри. I'm going to begin in verse 32. З 32-го вірша. And read through verse 35. До 35-го вірша. Should I just read in Russian? You ready? And what more shall I say? And що ще я скажу? I do not have time to tell about Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel, and the prophets. Не достаёт мне времени, чтобы повествовать о Гедеоне, Бараке, Самсоне, Иефае и о Давиде, Самуиле и других пророках, who through faith conquered kingdoms. Которые верою побеждали царства. Administered justice. Творили правду. And gained what was promised. Получали обетования. Who shut the mouths of lions. Заграждали уста львов. Quenched the fury of the flames. Угашали силу огня. And escaped the edge of the sword. Избегая острия меча. Whose weakness was turned into strength. Укреплялись в немощи. Who became powerful in battle. Были крепки в войне. And routed foreign armies. Прогоняли полки чужих. Women received back their dead. Жены получили умерших своих. Raised to life again. Воскресшим к жизни. Others were tortured and refused to be released. Иные же замучены и не приняв освобождения. So that they might gain a better resurrection. Чтобы получить лучшее в воскресении. This morning, этим утром, I am going to be teaching you something. Я хочу навчити вас дещо. That I have been learning. Що я учився. For the last 30 years. Останніх 30 років. And my hope. І моя надія. And my prayer. І моя молитва. Is that in 40 minutes. Що в 40 хвилинах. God will give you the essence of this. Бог дасть вам сутність цього. Because if you're able to apprehend what I'm going to share with you, ми зможемо зрозуміти те, що я хочу донести, this truly will change your life. Це змінить ваше життя. Preachers make that promise all of the time. Проповідники завжди дають цю обітницю. But I am making you that promise. Але я стою на цій обітниці. That if we can grab a hold of what I'm about to teach you, що якщо ми зможемо осягнути оте, про що я буду вчити, it really will change your life. Це дійсно змінить ваше життя. So this is the first thing we've got to understand. Перше всього ми повинні зрозуміти. This is a spiritual world. Що це є духовний світ. The Bible also says in Hebrews chapter 11. Біблія також каже нам в 11 главі до Євреїв. That by faith, що через віру, we understand that the worlds were formed by the word of God. Ми розуміємо, що світ був створений через слово Боже. So that which is seen, то те, що зараз бачимо, did not come from that which is visible. Воно не прийшло із того, що було видимим. Everything that you can see, усе, що ми бачимо, first existed in a different realm. Перше всього воно существувало або було у другому світі. It's called the realm of the spirit. Воно каже, що воно було у світі духа. And in the realm of the spirit, і у світі духа, there are different kinds of beings. Там є різні лічності. In that realm there's angels. Там є ангели. There's devils. Там є демони. There's demons. Демони. The rules are different in that world. Другі правила в тому світі. Things operate differently in that world. Речі працюють по-другому в тому світі. But that world, але той світ, is completely connected to this world. Він є дуже пов'язаний із натуральним світом. And that's why Jesus said to Peter. І через це Ісус сказав до Петра. Whatsoever you bind on earth, що ти зв'яжеш тут на землі, shall be bound in heaven. Буде зв'язано на небі. And in that spiritual world, і в тому духовному світі, there are laws. Там є закони.
Just like we have laws in this world. Так як ми маємо закони в цьому світі. We have the law of gravity. У нас є закон земного притяжіння. If I pick this up, якщо я підніму оце, and I let go of it, і я це відпущу, everybody in this room knows what's going to happen. Всі знають тільки наче що станеться. The law of gravity, закон земного притяжіння, will pull that to the ground. Притягне його до землі. In the realm of the spirit, так само у духовному світі, there are spiritual laws, духовні закони. And as we learn to understand those spiritual laws, і коли ми вивчаємо ці духовні закони, we begin to operate in a different level. Ми починаємо якби працювати на в другому світі. The point I want you to take, і це що я хочу, щоб ви зрозуміли. And this is hard to grasp hold of. Тяжко осягнути оце. Everything you want. Усе, що ви хочете. Everything you need. Все, що вам потрібно. Every blessing you dream of. Кожне благословення, про яке ви тільки міркуєте. Jesus has already purchased it for you at the cross. Ісус уже він якби купив це на Голгофському хресті. It is waiting for you. І оце все чекає на вас. But it exists in a different realm. Але воно знаходиться у другому світі. It's not yet in this realm. Воно ще поки не в цьому світі. It's in the realm of the spirit. Воно у світі духа. And there is only one way to receive the things of God. І тільки є одна дорога, якою ми можемо отримати речі від Бога. And it's not by begging God. І це не тільки просто умоляти, вимолювати у Бога. It's not by trying to earn things from God. Далеко від того, щоб ми заслужили це від Бога. It's not even by having a huge need. І це не від того, що у нас є величезна нужда. The way we receive from God, але чин, яким ми отримуємо від Бога, is one way and one way only. Тільки однією дорогою. By faith. Вірою. Faith is the currency of the kingdom of God. Віра – це все одно, що гроші, які тут, це такі гроші у Царстві Небесному. Віра. The natural world, цей натуральний світ, and the spiritual world, і духовний світ, are existing at the same time. Вони существують одне те ж цей самий час. And this is the problem. І ось проблема. We as a church, ми як церква, have gotten used to living in the natural world. Ми навчилися жити в натуральному світі. We have forgotten that the kingdom of heaven is ours. Ми забулися, що Царство Небесне належить для нас. And we've become comfortable. І ми чуємо себе комфортабельно. Being limited by what happens in the natural realm. Limitations, якби цими лімітами, які знаходяться у натуральному світі. I don't know about you. Я не знаю про вас. But I want more than what the natural world has for me. Але я хочу більше того, що натуральний світ для мене може дати. I want what God has for me. Я хочу те, що Бог приготовив для мене. I want to do what God has for me to do. Я хочу робити те, що Бог хоче, щоб я робив. I want to be who God has for me to be. Я хочу бути тим, хто Бог хоче, щоб я був. I want to have what God has for me. Я хочу мати те, що Бог має для мене. I'm tired of living in the natural. Я трошки втомився жити в натуральному. When God has given us all things. Коли Бог подарував для нас все. Amen. Амінь. God is faithful. Бог є вірний. And he is good. І він є добрий. And he operates by faith. І він працює через віру. If you think about the scriptures. І коли ви помисляєте про слово Боже. Every story you love in the Bible. Кожна історія, яку ви так любите в Біблії. It always started with a problem. Вона почалася із проблеми. And it was always resolved by somebody having faith. І вона завжди була вирішена тим, що хтось мав віру. It was faith that caused David to slay Goliath. Це віра, яка дозволила Давиду перемогти Голіафа. It was by faith that Elijah called down fire from heaven to consume the sacrifice. Вірою Ілія покликав огонь з неба, який пожрав жертву. It was faith that protected Daniel in the midst of the lion's den. То була віра, яка захистила Даніїла, коли він був у рові львів.
It was faith that allowed Shadrach, Meshach, and Abednego to go into a fiery furnace. То була віра, яка дозволила Сідраху, Місаху, Абеднего піти у розкалену піч. And not only were they not consumed. Не тільки вони не згоріли там. They didn't even have the smell of smoke on their garments. Даже і запаху дима не було на одежі їх. These are not just stories for the past. Це не тільки історії із прошлого. These are prophetic promises of what we can have in Christ today. Це пророчески обітування, які ми можемо мати через Ісуса Христа сьогодні. This is a truth. Це є правда. Faith can earn you a promotion. Віра, вона може підняти нас. Faith can bring your children back home. Віра може привести ваших дітей додому. Faith can heal your diseases. Віра, вона може ісцілити ваші хвороби. Faith can fix your broken heart. Віра може згладувати ваше розломане серце. Faith is the currency of the kingdom of God. Віра це є ті гроші, які працюють у небесному царстві. And if we want anything from God, і якщо ми щось хочемо від Бога, it is available. Воно є можливо. When we learn to walk in faith. Коли ми научимося жити по вірі. So how many of you would like to understand a little bit more how faith works? Скільки із вас хочуть познати більше, як працює віра? Amen. Amen. Let me just tell you something. Хочу розказати вам дещо. The reason I'm asking you to raise your hands. Чому я прошу, щоб ви піднімали руки? Or to say amen. Або сказали амінь. Is because studies have shown. Наука дослідила. That when we're actively listening. Коли ми активно слухаємо. When we're asked to participate. І ми запрошені, щоб ми працювали разом. We understand more. Ми розуміємо більше. We receive it better. Ми отримуємо краще. And so I'm not asking you to raise your hand for my sake. Я не прошу, щоб ви піднімали, щоб я був задоволений. But I want you to go home with this. Але я хочу, щоб ви пішли додому з цим. I worked really hard on this message. Я працював тяжко, щоб донести це послання. And I want you to have it. І я хочу, щоб ви отримали це. So when I ask you to raise your hand, і коли я прошу, щоб ви піднімали руки, just raise your hand. Просто піднімайте руки. Amen. Амін. Amen. Thank you. All right, now let me describe a little bit about faith. Я хочу обмалювати трошки віру. Faith and belief. Віра і те, щоб вірити. In the Bible. Вірити в Біблію. Are used kind of used similarly. Воно якби використовується одинаково. In some places the Bible will say faith. В деяких місцях Біблія каже віра. In some places the Bible will say believe. І в других в місцях написано вірувати. And the truth is. Але правда в цьому є. There are two sides of the same coin. Але це якби дві сторони однієї тієї самої копійки. So let me explain what I'm talking about. І хочу об'яснити, що я маю в виду. In order to act by faith. Щоб нам працювати по вірі, we first have to believe something. Нам повинно перше повірити в щось. So here's how it works. Ось як воно працює. If I believe, якщо я вірю, that this chair will support my weight. Що оце крісло, воно витримає мою вагу. That's an example of faith. Це якби є доказ віри. Make sense? Правда? But you know how James says faith without works is dead. Але ви знаєте, що Яків каже, що віра без діл мертва. Here's why. І ось чому. What difference does it make if I believe this chair will support my weight? Яку різницю це покаже мені, якщо я просто буду вірити, що це крісло, воно витримає мою вагу? It means nothing. Воно означає нічого. Unless I sit in the chair. Якщо тільки я не сяду в нього. Believing is that the chair will support my weight. Що ось це крісло витримає мою вагу. Faith is the action I take. Віра це та дія, яку я роблю. Because of what I believe. Тому що я вірю так. I believe it'll support me. Я вірю, що воно витримає мене. And my sitting is faith. І коли я сів, це повнота віри. Do you get it? Ви зрозуміли? I'll give you one more example. Хочу ще один приклад показати. Imagine one of your children or your grandchildren. Ваша дитина або ваш внук. And they're standing on this piano. Вони стоять на цьому піаніно. They'd be in big trouble, wouldn't they? Вони були в великих проблемах, якби вони стояли зараз там. But let's say they're standing on this piano. Але скажемо, вони зараз стоять на тому піаніно. And you say, "Honey, jump into my arms." І ви скажете: "Синок, пригай в мої об'яття." If they believed, якби вони вірили, that you would catch them, що ви зловите їх, then they jump. Вони пригнуть.
But if they didn't believe you would catch them, а якщо вони не вірять, що ви їх спіймаєте, they wouldn't jump. Вони би не пригнули. Now, if you took one of your children, а якби ви взяли одну із своїх дітей, and I stood them up on this pulpit, і я їх поставив на цій платформі, and I said, jump into my arms, я б сказав би, пригай мені в руки. Do you think they'd jump? Думаєте, вони пригнули би? To me? До мене? That they don't even know? Вони даже не знають. How many of you think they jump? Скільки з вас думають, що вони пригнули би? I don't think they jump. Я не думаю, що вони пригнули би. Because they don't believe in me. Вони не вірять в мене. But if you came along, але як ви би прийшли, and you said, okay, honey, і сказали би, окей, дорогенький, I promise I'll catch you. Я, повір, я зловлю тебе. Jump. Пригай. Then they jump. Вони пригнули би. Faith. Віра. Is the jump. Це той прыжок. Because of what we believe. В те, що ми віримо. Amen. Амінь. Now, the scripture tells us, Писання каже нам, that nothing, що нічого, will be impossible, не буде неможливого, to those who believe. Для тих, хто вірять. And when Paul, when the apostle Paul, і коли апостол Павло, was preaching to the Corinthians, проповідував до коринтян, he quoted what I said a few moments ago. Він сказав те же саме, що я сказав раніше. He said, I didn't come to you, я не прийшов до вас, with persuasive words of wisdom. Із хитрими словами. Now think about this. Подумайте про це. He is teaching them about Jesus. Він учить їх про Ісуса. He wants them to believe in Jesus. Він хоче, щоб вони повірили в Ісуса. And he said, but I didn't come to you with a bunch of fancy words. Каже, але я не прийшов до вас із хитросплетеними баснями. I came to you, я прийшов до вас, with a demonstration of God's spirit and his power. Показати Божу силу. The kingdom of God. Царство Боже. The body of Christ. Тіло Ісуса Христа. The church. Церква. Was never intended to be built on philosophies. Вона ніколи не була, щоб була построєна на філософії. The kingdom of God. Царство Боже. Is not a bunch of ethics. Це не етичні коди. It's not about a bunch of rules that we do and we don't do. Це не всякі правила, які ми повинні виконувати або не виконувати. The kingdom of God. Царство Боже. It's not just about us gathering and meeting and singing and hearing the word of God. Це не тільки, щоб ми збиралися, співали і слухали слово Боже. You see, if that's all it was, якщо б це тільки в цьому суть, then we would be like other clubs. То ми були б так, як різні другі асоціації, клуби. We would be like other religions. Були б як другі релігії. But we're not like other religions. Але ми не є так, як другі релігії. We're the body of Christ. Ми тіло Христа. And the kingdom of God. І царство Боже. Is a bunch of people. Це багато людей. That were lost. Які були втрачені. And now are found. Але зараз знайдені. That were dead in trespasses and sins. Були мертві у своїх гріхах. And now are alive in Jesus Christ. А зараз живі в Ісусі Христі. Who have become a new creation. Хто стали нове творіння. In Christ. В Ісусі Христі. With the same authority. З цією владою. The same power. Тією ж самою силою. The same mission. Із одинаковою місією. As our forefathers. Так як наші батьки. As the apostle Paul. Як апостол Павло. As Peter. Так як Петро. Jesus. Ісус. Did not come. Не прийшов. Just to stop us from sinning so much. Щоб просто зупинити нас, щоб ми багато не грішили. He came to endue us with power. Він прийшов, щоб одіти нас в силу. To be his witnesses. Стати його свідками. To go into all the world. Іти по всьому світі. To make disciples of every single nation. І робити учнями із усіх націй. To take what's broken and bring life and fix it. Взяти те, що переломане, принести життя і зробити його. Jesus has made us to be world changers. Ісус зробив нас, щоб ми були тими, хто міняють світ. That inspires me. Це вдохновляє мене. I'll ask you this. Я хочу запитати вас так. How many of you want to do your part to change this world? Скільки з вас хочуть зробити вашу частину, щоб цей світ помінявся? Amen. Amen. Now I have some wonderful news for you. Я маю добру новину для вас. It's so good. Це настільки добре. I'm not sure you'll fully believe me.
Я не знаю, чи ви то повністю повірите мені. And this is what it is. І ось це, що є. If you belong to Jesus, якщо ти належиш Ісусу, if you have placed your trust and become a disciple of His, якщо ти вложив своє довір'я йому і став учнем його, He said, він сказав, that you, що ти would do the same works that He did, зможеш робити ту же роботу, яку він робив, and even greater works than this, і даже набагато більше, чим те, що він зробив, and the Holy Spirit, і Дух Святий, that you have inside of you, що ви маєте всередині вас, that is the very same Holy Spirit, це той самий Святий Дух, that was hovering over the earth when it was formless and void, який носився над землею, коли земля була пуста і безвидна, and when Jesus spoke the word, let there be light, і коли Ісус сказав слово, нехай прийде світло, the Spirit of power brought forth life on this planet, і Дух сили привів світло ось на цю планету, that Spirit's in you. Той самий Дух в тобі. The same Spirit, той самий Дух, that raised Jesus from який the dead, воскресив Ісуса з мертвих. He's in you. Він в тобі. Just put your hand right here. Положи свою руку ось тут. Just feel it. Відчуй його. The Spirit of the living God is in here. Дух живого Бога на цьому місці. Sister, the Spirit of God is in you. Дух Божий в тобі. And all of His power is present. І вся його сила знаходиться тут. Listen to this. Слухайте ось це. People always say, I don't have enough faith. Люди завжди кажуть, що мені не вистачає віри. I want to have more faith. Я б хотів мати більше віри. But check this out. Але провірте ось це. Romans in chapter 12 says that all of us have been given a measure of faith. 12-й главі каже, що усім Бог дав міру віри. Ephesians chapter 2 verse 8. Ефесянам 2:8 каже: For by grace you are saved. По благодаті ви спасені. Through faith. Через віру. And that not of yourselves. І це не ваша заслуга. It is the gift of God. Але це є дар Божий. Not a result of works. Це не результат вашої тяжкої праці. So that no man may boast. Щоб ніхто не хвалився. I want you to hear something. Я хочу, щоб ви почули. You are saved by grace through faith. Ви спасені по благодаті через віру. But the faith isn't your faith. Але віра це не твоя віра. The faith isn't your faith. Віра не твоя віра. The faith in you, віра, яка живе в тобі, is actually a gift of God. Це є дар Божий. God gave you your faith. Бог дав тобі віру. So the question is, питання є, how much faith did he give you? Скільки віри він тобі дав? Did he give you a little bit of faith? Дав тобі трошечки віри? Or did he give you a modest, medium amount of faith? Він тобі дав отак чи трошки більше віри? You know, we have this idea in our heads. У нас є оця ідея в нашій голові. Some people got big faith. Деякі люди отримали величезну віру. Some people got little faith. Деякі люди малесеньку віру. You know, pastor got big faith. Пастор величезна віра. Reinhard Bonnke, he's got real big faith. Reinhard Bonnke здоровезніша віра. But us, але ми, we just got minimum faith. Так трошки мінімум віри, трошечки віри. But here's the truth. Але правда є. There's only one faith. Що тільки одна віра. Where did we get it? І звідки вона прийшла? God gave it to us. Бог дав нам її. So the question is, how much did he give you? І питання, скільки він тобі її дав? I'm going to tell you right now. Я скажу тобі зараз так прямо. Listen to the scripture. Слухай Писання. Galatians 2:20. Галатам 2:20 каже. I want you to hear this in a way you've never heard before. Я хочу, щоб ви почули це так, як ніколи. Jesus says this, or Paul says this. Павло каже так. I have been crucified with Christ. Я був розп'ятий з Христом. So what he's saying is the guy that used to live, що він каже, що той, хто раніше жив, he's dead. Він мертвий. The you that used to live, ти, що раніше жив, she's dead. Вона мертва. I have been crucified with Christ. Я був розп'ятий з Христом. And it is no longer I who live. І вже не більше я не живу. It's no longer you who lives. Не більше ти не живеш. But Christ who lives in you. Але Христос, який живе в тобі. And the life that we now live in the flesh. І життя, яке ми живемо в нашому тілі зараз. Now listen to this. We live by faith. Ми живемо вірою. Of the Son of God. Сина Божого. Who gave himself up for me. Хто віддав себе ради нас. We live і ми живемо by the faith
of the Son of God. Через віру Сина Божого. The gift of faith that came from God. Дар віри, який прийшов від Бога. Is the faith of the Son of God. Це віра Сина Божого. Do you know what that means? Знаєте, що це означає? It means the faith that you have. Це означає, що віра, яку ви маєте, is Jesus' faith. Це віра Христова. You didn't get a thimble full of faith. У вас взагалі немає віри. You got Jesus faith. Але у вас є віра Христова. You've got the faith of the Son of God. Ви маєте віру Сина Божого. So now I'm looking at your faces. І зараз дивлячись на ваші віри. And I think I can almost read your thoughts. І я можу читати ваші думки. And you're thinking to yourself. І ви думаєте про себе. Well, if I've got Jesus's faith. Якщо я маю віру Ісуса. Then why don't I do the works of Jesus? То чому б я не робив речі, які робив Ісус? Why does it feel like my faith is so weak? Чому відчувається, що така слабенька моя віра? And I want to give you the answer. Я хочу дати вам відповідь. You have the faith of God. Ви маєте віру Божу. As a gift. Як подарок. But it's like a muscle. Але це так, як мускула. And you know that every one of us have, I think it's 168 muscles in our body. Кожний із нас має 168 мускул в нашому тілі. Some of us can lift a teapot. Дехто із нас піднімаємо кружечку з чаєм. Some of us can lift a table. А хтось може підняти стола. We all have the same amount of muscle. Але всі маємо одинаково мускули. But some of us have trained our muscle. Але дехто із нас відтренував наші мускули. And we've made our muscle strong. І ми зробили наші мускули крепкими. And that is exactly how faith works. І так само віра працює. If you only think about faith. Якщо ти тільки думаєш про віру. But you don't act on your faith. Але ти не дієш по вірі. Your muscles of faith never develop. Мускули віри твої ніколи не виросли. And then you look at someone else. І потім ти дивишся на когось другого. And you think, "Oh, God gave you so much faith." І ти кажеш: "О, Бог тебе наділив такою вірою." Not true. Неправда. It's just that that's someone else. Але це те, що той хтось другий. Have been putting their faith into practice. Він працював своєю вірою. Are you familiar with the scripture? Ви знаєте це писання? Be ye doers of the word. Будьте тими, хто виконує слово. Not hearers only. Не тільки хто чує. And so if we want to operate in powerful faith. І якщо ми хочемо працювати у сильній вірі. The first thing we have to realize is that we have to practice. Перше всього, що ми повинні зрозуміти, нам потрібна практика. I can tell you. Я можу сказати вам. It's scary to act in faith. Це дуже страшно діяти по вірі. It's scary because you don't know what's going to happen. Це страшно, тому що ти не знаєш, що трапиться. And I also wanted you to know. Я хочу, щоб ви зрозуміли. That in spite of many thousands of miracles I've seen. Незалежно, що тисячі всяких чудес я бачив. I still get nervous. Мені теж якби нервно трошки. When someone who really needs healing. Коли хтось дійсно потребує ісцілення. Comes and asks me to pray for them. І вони просять, щоб я молився за них. Because acting in faith is scary. Тому що ця дія віри, вона просто страшна. It takes courage. Це потребує мужественності. It takes trust. Це потребує довіри. But do you know why I'm able to act in faith? А ви знаєте, чому я можу діяти по вірі? Because I believe the word of God. Тому що я довіряю слову Божому. I have just decided. Я просто зробив рішення. That if God says it in his word. Що якщо Бог сказав у своєму слові. I'm going to do it. Я просто буду це робити. And if it goes wrong. І якщо щось не піде правильно. It's his problem. Це його проблема. Not mine. Не моя. I didn't write the Bible. Я не писав Біблію. God wrote the Bible. Бог написав Біблію. And he said. І він сказав. Believers will lay hands on the sick and they shall recover. Віруючі положать руки на хворих і вони виздоровіють. And so I lay my hands on the sick. Так що я ложу свої руки на хворих. And if they don't recover. Якщо вони не стануть здоровими. The problem is not with the promise. Проблема не з обітницею. I just need to make my muscles a little stronger. Мені просто треба зробити мої мускули віри крепшими. Now the second thing I want you to know. І друге, що я хочу, щоб ви знали. Let me stop for a moment. Остановимося на хвилинку. How many of you are blessed right now? Скільки із вас благословені зараз? You're learning something really important. Ви вчаєте щось дуже важливе. You're happy?
Ви щасливі? Amen. Amen. All right, so let me tell you the second thing we need to be aware of. Хочу розказати слідуючу річ, про що ви маєте знати. Sorry, Pastor, I spilled my water. Хрестили сьогодні карпет. I'm sorry. Ruining your church here. I'm here for 40 minutes. I'm already making a mess of your place. I'm sorry. Praise God. So, here's the next problem that I want to make you aware of. Слідуюче, що я хочу вас усвідомити. I told you that this is a spiritual world. Я сказав вам, що це є духовний світ. We're sitting here in a natural realm. Ми сидимо в натуральному світі. But invisible to our eyes, there's another realm. Але те, що ми не бачимо нашими очами, є другий світ. In that realm, there are angels and demons and devils. І в другому тому світі є ангели, є дьяволи і є демони. And the truth is, але правда в цьому, that there is a devil. Що є диявол? See, in America, в Америці, we barely see evidence of the devil. Ми не бачимо, якби диявола. We don't see much. Ми не бачимо його. And we begin to think that there really isn't a devil. І ми просто починаємо думати, що його нема. We begin to think that he doesn't really do much. І ми думаємо, що він багато не робить. But I want you to understand something. Але хочу, щоб ви дещо зрозуміли. The devil has a plan for your life. Диявол має план для вашого життя. His first plan was to keep you from ever putting your trust in Jesus. Перший його план це зробити все можливе, щоб ви не довірилися Богу. But he already lost that fight. Але він втратив ту битву. But now he has a new plan. Але зараз для нього є How many другий of you would like план. To know what his new plan is for you? Хто хоче знати, який диявольський план для вас є? I'm going to tell you what his plan is Я for you. Я вам скажу, що який його план є. He wants to keep you from becoming the powerful man or woman of God that God designed you to be. Він хоче тримати вас, щоб ви не стали тою сильною Божою людиною, яку Бог хоче, щоб ви були. He wants to keep you thinking small. Він хоче, щоб ви думали дуже мізерно. He wants your faith to be weak. Хоче, щоб віра ваша була слабенька. And he wants you to be satisfied dealing and living with all the junk that happens in our lives. І він хоче, щоб ви були задоволені працювати із цим всім мусором, який є в вашому житті. But Jesus. Але Ісус has done something unbelievable. Він зробив те, що неможливо зрозуміти. And I want to remind you of it. Я хочу, щоб нагадати вам це. You see, do you remember when Jesus was baptized by John? Пам'ятаєте, коли Іоанн хрестив Ісуса? It said that John protested, didn't want to baptize Jesus. Іоанн він не хотів хрестити Ісуса. And Jesus said, no, this must be for righteousness' sake. Але Ісус сказав, нам потрібно це, щоб виконати всяку правду. So Jesus is baptized. Ісус хрещений. He comes out of the water. І він виходить з води. The Spirit of God descends upon Jesus like a dove. Божий сідає на Ісуса в образі голуба. And a voice speaks from heaven. І голос звучить із неба. And it's the voice of God. І це є голос Божий. And he said, І він This каже, is my son. Це є мій син. In whom I am well pleased. З яким я задоволений. And Jesus heard those words. І Ісус почув ті слова. God speaking to who he really is. Бог сказав, хто є він дійсно. Because God knew. Бог знав. That Jesus' next stop. Що слідуюча зупинка Ісуса. Was the wilderness. Буде в пустелі. Where he was going to be tempted of the devil. Де він буде випробуваний самим дияволом. And think about what the temptations were. І от подумайте, які ці випробування були. Now we are talking about the devil himself. Ми говоримо про диявола. Not some junior demon. Не про якогось маленького демона. Satan with a capital S. Той великий сатана з буквою С. He had been destroying lives for thousands of years. Він руйнував життя на протязі тисячі років. And he knew the nastiest, most devilish thing that he could challenge Jesus with. І він знав самі ужасні питки, якими він міг іспитати Ісуса. And what does he say? І що він каже? If you are the Son of God. Він каже: "Якщо дійсно ти є син Божий, turn these stones into bread." Зроби, щоб ці камені стали хлібами. If you're the son. Якщо ти син Божий. Daddy just said. Батько тільки що сказав. This is my beloved son. Це мій улюблений син. In whom I am well pleased. Яким я задоволений.
But the devil came right behind him. А диявол зразу прийшов ззаді за тим. And said, "If you're the son of God." Якщо ти син Божий. And then he takes him to a high place. І потім він піднімає його на високе місце. Shows him all the kingdoms of the world. Показує усі царства землі. If you will bow down before me. Якщо ти впадеш, поклонишся мені. I'll give you all of these kingdoms. Я віддам тобі всі ці царства. Actually, before that, he said, "Throw yourself down if you are the Son of God." Але перед тим він сказав, якщо ти син Божий, throw yourself off this temple. Кинься з гори. Because it's written that the angels will bear you up. Насипано ангели понесуть тебе на крилах своїх. Now let me ask you a question. І хочу запитати вас питання. If the devil went after Jesus' identity, якщо диявол пішов за тим, хто є Ісус, do you think he might go after your identity? Чи думаєте, що ви, що він піде і буде вам робити те, щоб ви не знали, хто ви є? If the devil wanted Jesus to question who he was, якщо диявол хотів, щоб Ісус задавався питанням, хто дійсно він є, how much more? Наскільки більше? Does he want you to question who you are? Диявол хоче, щоб ви поставили під питання, хто ви є. Brother, what the devil wants to do to you? Братику, диявол хоче зробити для тебе. Is make you think you're nothing but a sinner. Щоб ти подумав, що ти ніхто, але простий грішник. He wants to remind you of everything you've ever done wrong. Він хоче зробити так, нагадати все, що ти зробив неправильно. He wants to tell you you are nothing special. І він хоче сказати, що ти такий, як і усі. He wants you to think small. Він хоче, щоб ти думав дуже маленько. He wants you to live in guilt. Хоче, щоб ти жив, відчував вину. And he wants you to think that you're nothing but a human being. І хоче, щоб ти думав, що просто ти є людина. So I want to take just a moment. І хочу взяти хвилинку. And tell you who Jesus says you are. І розказати тобі, хто Ісус каже, ти є. You see, the Bible says that when we were crucified with Christ, Біблія каже, коли ми були розп'яті з Христом, we became a new creation. Ми стали нове творіння. Old things passed away, старе минуло, and all things have become new. І все стало новим. You and I, ти і я, when we put our faith in Jesus, коли ми положимо нашу віру в Ісуса. All right, I gotta stop. Зупиніться. This is big what I'm about to say to you. Це дуже велике, що я маю зараз вам сказати. This is so important. Це настільки важливе. Because this is exactly what the devil doesn't want you to hear. Це є те, що диявол не хоче, щоб ви чули. And like our brother said earlier, пам'ятаєте, раніше сказав, he might let you hear it with your ears. Він може дати, щоб ви почули своїм ухом. But he doesn't want you to hear this with your heart. Але він не хоче, щоб ви чули своїм серцем. So Father, I pray now in the name of Jesus. Боже, ми молимося в ім'я Ісуса. That we will hear this with our heart. Щоб ми почули це з нашим серцем. You are a new creation. Ви є нове творіння. Let me tell you about that word new. Дайте я розкажу, що таке значить нове. It's a Greek word called kein. Грецьке слово каже kein. And kein doesn't mean like a new suit. Kein це не означає новий костюм. Or a new haircut. Або нова прическа. That word kein, це слово kein, means something unprecedented. Воно каже щось надзвичайно нове. Something that never existed in all of creation. Що ніколи не раніше не существувало. And when God says about you, і коли Бог каже це про тебе, that you are a new creation, що ти є нове творіння, it means it didn't exist before we got saved. Це означає, що раніше воно не було. We are now human beings. Ми зараз просто люди, that are not just human. Що не просто люди. Because the Spirit of God has become one with our spirit. Тому що Дух Божий став одним з нашим духом. Jesus doesn't just live in you. Ісус не просто живе в тобі. He's become one with you. Він став одним з тобою. You can't figure out where you end and Jesus starts. Ти не можеш розлічити, де ти починаєшся або де Ісус починається. Because you are a new creation. Тому що ти нове творіння. That old person. І та стара людина. That has passed away. Просто померла. And now. І зараз. We have the privilege. Ми маємо привілегію. And the honor. І привілегію of being sons and daughters of the living God. Честь бути синами і дочками живого Бога. Do you believe that? Вірите в це? Do you know that we've been adopted? Ви знаєте, що ми були прийняті right into God's family? Усиновлені в сім'ю Божу?
even while you're sitting in the seats. Даже як ти сидиш тут в стульчику. The Bible says you're seated in heavenly places in Christ. Біблія каже, ти є посаджений на небі з Ісусом Христом. You have been accepted by God. Ви були прийняті Богом. Think about this. Подумайте оце. You've been saved. Ви були спасені. Forgiven. Прощені. He has made you righteous. Він зробив вас праведними. Not your own righteousness. Не через вашу праведність. The righteousness of Jesus. Але через праведність Ісуса. He's justified you. Він оправдав вас. He actually, believe it or not, calls you holy. Він, вірте чи не вірте, називає вас святими. And he says you're his ambassadors. І ви є його амбасадори, посланники. You're a chosen race. Ви вибрана раса. You are a royal priesthood. Ви є царственне священство. That we might declare the glories of God. Щоб повіствувати про славу Божу. Into this world. В цьому світові. Look, there is a real devil. Є настоящий диявол. He's at work in the world. І він працює в світі. And he wants to keep us believing that we are small. І він хоче тримати нас, щоб ми думали, що ми маленькі. He wants us to believe that we aren't a new creation. Він хоче, щоб ми вірили, що ми не є нове творіння. But what I'm looking at right now. Але коли я дивлюся на вас зараз. Are ambassadors of the living God. Ми є посланники живого Бога. I'm looking at world changers. Я дивлюся на тих, хто будуть міняти світ. I'm looking at people who can do anything through their faith in Christ. Я дивлюся на людей, які можуть зробити все через віру в Бога. My prayer. І моя молитва. Is that as a result of this moment? Так як результат оцього часу. Our dear Lord Jesus. Наш дорогоцінний Ісус Христос. Will help you to see. Поможе нам побачити. To understand. Зрозуміти. And to begin to act upon. І почати діяти. This amazing power that he has entrusted. Цією великою силою, яку він довірив нам. Because we are God's plan for this world. Бо ми є Божий план для цього світу. We are his plans to save those that he died for. Ми є його план для того, щоб спасти тих, за кого він помер. And he is simply longing. І він просто бажає. All of creation is longing. Усе творіння чекає. For the sons and daughters of God. Синів і дочок Божих. To finally begin to believe. Щоб все-таки вони почали вірити. That we're no longer just men and women. Що ми не просто чоловіки або жінки. We are God's sons. Ми є Божі сини. We're his daughters. Ми є Божі дочки. We are his hands and his feet. Ми його руки, ми його ноги. You're the light of the world. Ти є світло для світу. You're the salt of the earth. Ви є сіль для цього світу. And the same works that Jesus did. І ту же саму роботу, яку робив Ісус. You can do. Ви можете робити. You're not too young. Ви не замолоді. You're not too old. Ви не застарі. You're not too smart. Ви не зарозумні. And you're not too stupid. І ви не просто не задурні. You are just right. Ви правильні. You are just what Jesus made you to be. Ви є ті, якими Ісус хоче, щоб ви були. And my prayer for you. І моя молитва сьогодні за вас. Is that you will simply believe it. Що ви просто довірились. And as you believe it. І так як ви будете вірити. Then you'll take those steps of faith. Ви візьмете ці шаги віри. Now we are coming close to the end of the service. Ми приходимо до кінця служіння. And everywhere I go, I love to pray for the sick. І де куди я йду, я люблю молитися за хворих людей. I've seen probably tens of thousands of people. Я бачив десятки тисяч ісцілень. Of everything you can think of. Усього тільки що можна придумати. Blindness and deafness and lameness. Сліпі, хромі, ті, хто не можуть говорити. Tumors and skin conditions. Опухолі і різні захворювання шкіри. Thyroid problems, cancers. Проблеми з зубами і всякі різні хвороби раку. Chronic headaches, night terrors. Хронічні заболівання, головні болі. And I want to pray for you tonight, this Я morning. Хочу молитися сьогодні за вас. And I'm going to pray for you just the way I pray for the people in Africa. І буду молитися за вас, так як молюся за людей в Африці. So here's what we're going to do. І ось що ми будемо робити. I got to first give you a little instruction. Я хочу проінструктувати вас спочатку.
God is not going to heal because you deserve to be healed. Бог не ісцілить вас, тому що ви достойні ісцілення. I want you to turn to your neighbor. Я хочу, щоб ви повернулись до свого сусіда. And I want you to say. І щоб ви сказали. It's not because you deserve it. Бог не буде ісцеляти, що ви достойні. Come on. Він не буде вас ісцеляти, що ви заробили це. It's not because you deserve it. Це не із-за того, що ви достойні. It's because Jesus paid for it. Це із-за того, що Ісус заплатив. Amen. Амінь. Now I was in India. Я був в Індії. I was praying for the sick. Я молився за хворих. And I was praying fervently. І я молився належно. And at the end of the first night of this crusade. І в кінці першої ночі того крусейда. My first crusade. Мого першого крусейда. My voice was gone. Мій голос, він просто був втрачений. Because I was praying. Oh, Lord! Я молився з криком: «Бо Господь!» As if somehow, так якби якось, my shouting, мій крик, was gonna make God heal people. Зробить, щоб і Бог ісцеляв людей. And then he spoke to me. Але він проговорив до мене. He said, Dana, who do you think are healing these people anyway? І каже, Дейна, хто ти думаєш буде ісцеляти цих людей? Do you think it's your shaking or your shouting? Ти думаєш, так як ти будеш трястися або кричати? I said, oh, yeah. Я кажу, да. Okay. Добре. And from then on, із того часу, I just remember. Я зрозумів. Jesus heals us. Ісус зціляє нас. Because he loves us. Тому що він любить нас. And he doesn't measure us by how good we think we're doing. Він не міряє нас, наскільки ми є добрі. So here's what we're going to do. І ось що ми будемо робити. If there's a part of your body that needs healing, якщо є частина твого тіла, яка нуждається в ісціленні, I'm just going to have you take your hand, я попрошу, щоб ви взяли свою руку, and put your hand on the part of your body that needs to be healed. І положили руку свою на частину тіла, яка нуждається в ісціленні. So I'm going to ask you to stand. Прошу всіх встати. If you're able to stand, якщо можете стояти. And if you have two parts of your body, якщо в тебе є дві частини тіла, які нуждаються в ісціленні, then you can put one hand on each part. То ви можете положити одну руку на одну частину, другу на другу. And if you have more problems than hands, а якщо у вас більше проблем як рук, then just put your hand on your head. Положіть свою руку на голову. Okay? Так. Now here's what we're going to do. І ось що ми будемо робити. You're going to do nothing. Ти будеш нічого робити. Except receive from God. Тільки будеш отримувати від Бога. We're going to set our eyes on Jesus right now. Ми зробимо, щоб наш зір був піднятий на Ісуса Христа. And we're going to allow him. І ми дозволимо йому to minister to us. Щоб він робив свою працю в нас. So put your hand where you need healing. Положіть свою руку там, де ви нуждаєтесь в ісціленні. And I'm going to begin to pray. І я проведу вас в молитві. And as I begin to pray, і як я почну молитися, God is going to move through this place. Бог, він буде діяти на цьому місці. And he's going to begin to set us free. І він почне звільняти нас. Don't get all worked up. Не старайтеся щось зробити себе. Just relax. Просто розслабтеся. And receive from the hand of Jesus. І починайте отримувати від руки Ісуса. All right, put your hands where you need them. Вложіть свою руку там, де вам потрібно. Father, we thank you for your goodness. Батько, ми дякуємо тобі за твою доброту. Father, we thank you for your authority. Тато, ми дякуємо за твою владу. Lord, we thank you that your word says no weapon formed against us will prosper. Ми дякуємо, що слово твоє сказано, ніяке оружие, яке зроблено проти нас, буде виконаним. Lord, we thank you that we know it's your will to heal our bodies. І ми знаємо, що це є твоя воля, щоб наші тіла були ісцілені. So Lord, we stand on solid biblical ground. Ми стоїмо на твердому фундаменті слова Божого. And now in the name of Jesus. І зараз в ім'я Ісуса. I bind up every demonic spirit of infirmity. Ми зв'язуємо всі демонічні духи, які хвороби. I bind up every demonic spirit of sickness and disease. Ми зв'язуємо всі демонічні духи хвороби. And I command you to go in the name of Jesus. І ми кажемо вам: виходьте в ім'я Ісуса. And in the name of Jesus. І в ім'я Ісуса. I release healing into your body. Ми просимо, щоб ісцілення війшло в наше тіло. I speak to every neck. Я кажу для кожної шиї. To be healed in the name of Jesus. Будь ісцілення в ім'я Ісуса. Every back be healed in Jesus' name. Кожна спина будь ісцілена в ім'я Ісуса. Crooked backs be straightened in the name of Jesus. Кривий позвоночник вирівнюйся в ім'я Ісуса. I speak to every arthritic joint.
Я говорю до артрита. And I command arthritis to go in the name of Jesus. І я даю команду артриту вийти в ім'я Ісуса. I speak to jaw problems. Я говорю для других проблем. TMJ be healed in Jesus' name. Будь ісцілений в ім'я Ісуса Христа. Skin diseases be healed in the name of Jesus. Хвороби на шкірі будьте ісцілені в ім'я Ісуса Христа. I speak to diabetes. Я промовляю до діабету. In the name of Jesus. В ім'я Ісуса. Pancreas be healed. Піджелудочна будь ісцілена. Діабет уходь. I speak to heart disease. Я промовляю до сердечних заболівань. Heart failure. До проблеми з серцем. Clogged veins and arteries. Забиті артерії. And I command healing in the name of Jesus. Я проголошую ісцілення в ім'я Ісуса. I speak to every cancer. Я промовляю до ракових заболівань. And I command cancer to go in Jesus' name. Я даю команду рак уходь геть в ім'я Ісуса. I command every lump on your body that doesn't belong to go now in the name of Jesus. Я даю команду всяким речам, які не належать у твоєму тілі, вийти із твого тіла в ім'я Ісуса. I command knees and legs to be healed in Jesus' name. Я даю команду, щоб коліна і ноги були ісцілені в ім'я Ісуса. I command ankles to be healed in Jesus' name. Я даю команду, щоб оці сустави в ногах були ісцілені в ім'я Ісуса. Every headache and chronic migraine, I command you to go. Хронічні заболівання мігрені, вийти вон із голови. Alleluia. Now I speak to liver disease. Зараз я промовляю до заболівання печінки. Livers be healed in Jesus' name. Печінка будь ісцілена в ім'я Ісуса. Kidneys be healed in Jesus' name. Почки будьте ісцілені в ім'я Ісуса. Емфизема be healed in the name of Jesus. Емфизема ісцілена в ім'я Ісуса. Arthritis, go in the name of Jesus. Артрит, виходь в ім'я Ісуса. Thank you, Jesus. Now I speak to every blind eye. І зараз промовляю до кожного сліпого ока. And in the name of Jesus. В ім'я Ісуса. I command you to open. Я даю команду тобі відкрийся. Every deaf ear. Кожне глухе ухо. Be opened in the name of Jesus. Будь відкритим в ім'я Ісуса. And in the name of Jesus. І в ім'я Ісуса. I command every unnamed sickness. Я даю команду для всього неназваної хвороби. Every pain in your body. І всякої болі в твоєму тілі. To go right now. Вийти прямо зараз. And I forbid you to return. І я забороняю тобі вертатися. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Now you've got to do something. This will take just one more minute, Pastor. Ми ще щось зробимо, займе одну хвилинку. Something very, very, very important. Дуже, дуже важливе. We now must take a step of faith. Ми зараз повинні зробити крок віри. Some of you have already been healed, but you don't know it until you take a step of faith. Дехто із вас уже ісцілений, але ви не знаєте до тих пір, поки не зробите крок віри. Just believing doesn't do the job. Просто вірити не зробить роботу. I have to take action. Мені потрібно зробити дію. So right now, і прямо зараз, if you couldn't bend, bend. Якщо ти не міг зігнути, згинай. If you couldn't twist, якщо twist. Ти не міг повернутися, починай повертатися. Do it now. Роби прямо зараз. In the name of Jesus, test yourself. В ім'я Ісуса провір себе. If there was a lump, test for the lump. Якщо була опухоль, провір, де та опухоль. If there was a pain, test for the pain. Якщо було біль, провір біль. If your back was in pain, test якщо your back. У тебе була хвороба в спині, провір свою спину. If your knees hurt, move around, begin якщо to walk, move your legs. Якщо твої коліна були хворі, починай двигати їми. If your shoulder, if you couldn't raise your arm, raise якщо your arm. Не міг підняти руку, піднімай свої руки. Test yourself. Провіряй себе. Test yourself. Провіряй себе. Hallelujah. Hallelujah. Now notice, how many of you just now? Гляньте, скільки із вас зараз змогли робити те, що ви раніше не могли робити. Бог торкнувся вашого тіла. Щось відчувається необично. Якась біль відійшла. Якщо це ви, просто підніміть руку. Я хочу просто бачити вас. Я знаю, що є багато більше. Зараз Ісус щось зробив для вас. Hallelujah. I believe we're going to be hearing testimonies. Я вірю, що ми будемо чути свідоцтва. But you've got to take that step of faith. Але ви повинні зробити той крок віри. Amen. Amen. Are you happy? Ви щасливі? God bless you. Хай Бог благословить вас. Thank you so much for the privilege of spending the morning with you. Дякую вам за привілегію стояти перед вами. I love you in Jesus' name. Я вас люблю іменем Ісуса. Amen.
Амен. Thank you, Pastor Dana, thank you. Брати, сестри, присядьте, будь ласка. Ви знаєте, коли так є прийнято скрізь по церквах в цьому світі, коли прибуває евангелист, який багато працює, звичайно, його так не відпускають без благословіння. І все це добровільно, ми не повинні, знаєте, нарікати, тому що ніхто нікого не заставляє. Але ми заохочуємо, звичайно, і зараз я попросив би ашерів, щоб вони прийшли, для того, хто розположений благословити служіння, працю. Велика праця в Африці і в інших країнах. Брат Дейна був, по-моєму, 30 разів в Україні, так? Брат Славик тут я був, не бачу. Да. Так? Да. Так що хай вас Бог благословить цьому. Зараз деякі оголошення ще. Наші ашери, будь ласка, послужіть. Брат Віталій, організуй, будь ласка. Перше всього є прохання до батьків, діти, яких будуть брати участь наступну неділю в служінні, в святковому служінні, привезти дітей 9:15 ранку на наступну неділю. 9:15 ранку в хорову кімнату, напевно, туди. Наше вечірнє зібрання буде 6-ї години, як завжди. І сьогодні ж також в центрі віри, так названа церква, де є Кейсі Тріт, буде служіння вечірнє, евангелізаційне служіння, святкове, 25-річчя місії «Добрий самарянин», де також брат Дейна буде мати проповідь. Наступне наше зібрання в середу, 7-ї години, ви пам'ятаєте. Я звернувся до наших хористів, хористів першого хору. Я радий за молодіжний хор, хоча хлопців, ми вас чекаємо більше ще. Але хор, підготовка до свята, так що активізуйтеся, щоб ви були в п'ятницю всі на співанці. Зараз ще деякі оголошення від наших департментів. Алекс Кучма, тоді ще... у нас, скаже, від молоді, від підлітки, від місії. Ще раз вітаю вас, дорога церква. В цей четвер, це буде November 14, ми будемо мати тут і в церкві Grace Family Group, будемо мати наше сімейне служіння, тому щиро всіх вас запрошуємо, приходьте, друзі. Хто є завжди, приходьте, хто ще, можливо, не був, у вас не було можливості, ми вас чекаємо, приходьте, ми маємо хороший час, хороше спілкування, ми зараз таку маємо гарну тему, ми маємо взаємостосунки між молодою сім'єю, їхніми батьками, ми говоримо про стосунки між невісткою і свекрухою, в сім'ях з батьками, дуже інтересно, ми минулий раз мали зустріч, просто всі спілкуються, всі говорять, дуже цікава тема, ми будемо продовжувати цей раз, тому щиро запрошуємо всі сім'ї, молоді, приходьте. Будемо чекати, маємо хороший час, ми п'ємо чай, спілкуємося, молимось один за одного, благословляємо. І ви знаєте, я бачу, як вже пройшло трошки більше, як рік часу, як ми розпочали це служіння. І я бачу результат того, Бог благословляє сім'ї, Бог робить роботу, сім'ї здружуються. І це, що має бути в церкві, ми маємо бути єдині. Тому запрошуємо, хто не має де лишити діток, приходьте, ми організуємо child care, щоб у вас з вашими дітками погрались, побули тим часом, як ви будете слухати, будете на наші зустрічі. Якщо не получається двом приходити, приходьте один. Ви розкажете один для другого, ви благословите. Це буде благословіння в будь-якому випадку для вас. Тому чекаємо. В цей четвер, 7:30, conference room. Нехай благословить вас Господь. Дякую. Слава Богу. I have an announcement for the youth. We don't have a graphic up yet, but on November 24th, listen very closely. At 6 p.m. at our church, there's going to be an AG State Youth Conference. That's going to be at our church, November 24th at 6 p.m. So all the young people, whether you're here or in the balcony, just remember, we'll be making more announcements. We're going to send the graphic out on social media. You guys are
free to share it and be here. It's going to be an awesome night of worship and prayer and all that stuff. And then tonight after evening service, this is for all the people that are in the extended leadership team. If you are involved in any ministry, in any department in youth ministry, whether it's fellowship or ushering, whatever it is, after night service, please stay for about an hour. We're going to have some food and fellowship, and we're going to talk about plans to improve our youth ministry. Good? Sound good? Okay, God bless you. Ми маємо подяку від підліткового служіння. Дякуємо всім, хто сестрам, що ви благословили ваших, і братям, благословили ваших дочок. В цю п'ятницю ми мали дуже такий гарний вечір разом з сестрою Марічкою Галюк з України. І дуже гарне спілкування, дівчатка дуже гарно отозвалися. З братами, з хлопцями ми їздили, теж мали гарний час. І тому хочу нагадати, друзі, що в нас підліткове служіння є кожної п'ятниці на 8 годин вечора. Teens, we have our teen services every Friday at 8 p.m. So if you are 12 years old, 13, 14, 15, and even if you want to join us, I mean, like, not to join, but still attend, like, we graduated you at 15 or 16, but, like, you are still welcome if something, okay? And it має також само оголошення на рахунок наших вареників пельменів. Ми дякуємо за вашу таку активність, що ви нас підтримуєте. Щиро дякую всім сестрам. Дуже багато сестер приходять, допомагають. Ми щиро-щиро вам дякуємо. І також само ми на цьому тижні, скорше всього, ми будемо тільки в понеділок мати час, коли ми будемо ліпити ці вареники на 6:30 в нашій церкві, тому ми всіх запрошуємо. А сьогодні ми маємо такий варіант. Ми маємо з капустою, маємо тільки трошки пару, але ми маємо дуже багато вареників з солодким сиром і трошки є вареники з картоплею. Так що всіх запрошуємо після зібрання там, в весільному залі, ви зможете придбати цю продукцію. Дякую вам. Дякую. Брат Василь. Дорогі брати і сестри, я хотів би сьогодні сказати, вже висвітлюють про місію в Мексиці, яку ми звершуємо вже на протязі більше як 14 років, слава Богу. І я хотів би сьогодні сказати, дорогі мої, що не всі поїдуть і не всі їздили, але є одна річ, яка була сказана для нас усіх, щоб ми не були тільки тими, котрі слухають слово, але і виконавцями. Є церква благодать, а є церква благодать в дії. Хай Господь благословить вас і мене, що ми працювали для Божої слави, скільки ми можемо, щоб ми могли потрудитися для Божої слави. Я пам'ятаю один момент, коли ми були на місії, і так сталося, ми їхали на машині, і під колеса попало багато маленького каміння, і ми зависли над мостом, і моя жінка в той час закричала таку фразу, яку ми часто кажемо як прославлення Господа, вона сказала «Осанна». Але був час, коли я зустрічався з одним братом, він каже, в нашій церкві покаялася молода, старша жінка, пробачте, старша жінка, але молода, віруюча. І в той же самий день пішла додому і засвідкувала своїй сусідці про Бога і прийшла на другу неділю в церкву. І та сусідка теж питалася, що то за таке? У вас, каже, в церкві співають Оксана і Оксана. А вона каже, не знала, як відповісти, не розуміла того, каже, слухайте, у вас є Марія, а у нас є Оксана. От. То я хотів би сьогодні сказати, дорогі мої, коли ми маємо можливість віддати Богу славу, коли ми маємо можливість Богу послужити, не всі будуть мати можливість поїхати, але хто поїде, хто понесе, ми приготовлюємо в цьому році знову такі шузбакс або коробки для взуття, подарунки для діточок на Різдво. Ви будете мати можливість підійти до моєї дружини, вона дасть ім'я, фотографію цієї дитини, на котру приготовляються ті подарунки. І якщо вас Бог розположить ваше серце, зробіть це во ім'я Господнє. Не тільки словами ми будемо вірувати, а на ділі, як було сказано через брата сьогодні. Хай буде ім'я Боже благословено і прославлено. У нас в кінці на відео
пастор і євангелист Славік Рачук. Я так думаю, як же ж бути в вашій церкві і не потримати мікрофона, скажи? Неможливо. Одне хочу сказати, я хочу вам подякувати. За один рік я був за кордоном 240 днів, 36 разів прилетів океан. Велику ціну платив я і моя сім'я. Але всі, хто бували у вашій церкві, всі потім до мене дзвонять і кажуть, були у брата Касянюка, церква відкрилася нам допомогти, допомагала. Дозвольте мені, як міжнародному євангелисту, вам подякувати за те, що ви участвуєте в місійній праці. Ви. Дякую вам за це. Дякую, що вашого пастора благословляєте. Інколи зустрічаємося в Україні, в других місцях, і ви благословляєте ту працю. Нехай Бог благословить вас. Дякуємо, Анатолій. Гарно переводив. Ти знаєш, як зі сторони дивлюся? Вау, в один дух. Thank you very much. God bless. Thank you. Дякую. Я не багато зайняв, ні? Туди веде. Я також дякую, браті і сестри. У нас вчора першого відділу відбулася зустріч. Я дякую всім братам, всім, котрі були. Дуже хорошо, дуже приємно. 10 служителів були, ті, котрі потрудилися. Ми таку дуже приємну зустріч мали. Тому хай Бог благословить всіх і вас в доброму начинанні також послідувати за нами. Дякую. Дякую. Я думаю, що всі оголошення. Ще одне останнє. Ми вже говорили, ви знаєте, ми анонсуємо про те, що 24 листопада на ранковому служінні у нас буде свято подяки або свято жнив. Ми минулу неділю запитували і потім мали ще братерську раду відносно того, будемо ми організовувати обід чи ні. Ну, вибачте, може, хтось дуже був так настроєний. Хоча, як я запитував, я не бачив аж такого захоплення від цього, всіх бажання. Зрозуміло, що людей багато, ми не можемо зробити умови, моли десь там окремо. І у нас трошки накладки, там весілля і вечірня конференція. То цього року ми не будемо робити обіду. Так що хто вже там почав здавати гроші, вам Володя поверне. Я думаю, що ми будемо вдома мати гарний час. Не будете обіжатись? Ні, я думаю. Декому сказав, ну і добре. І таке, знаєте, дякуємо вам. Ми зараз ще помолимося за деякі записки. Помолимося за наших іменинників, яких ми поздоровляємо з вашим днем народження, дехто з ювілеєм. Це Валентина Іванова, Юлія Колодич, Андрю Гой, Євгенія Джус, Наталя Занюк, Іван Форманчук, Кристина Гнатів, кругла дата, Мар'ян Козловський, Роман Колодич, Майкл Наливайко, кругла дата, Юрій Ісак, Вадим Паньків, Володимир Біндас, Ліана Усач, Діма Філик, Володимир Сиско і Юрій Бобко. Ми всіх вас поздравляємо, благословляємо і бажаємо вам Божого благословіння на многі-многі роки. Хай Бог вас благословить. Ми подякуємо Богу разом з вами за прожиті роки, за всі благословіння. Є записки, які до нас звертаються. Брати і сестри, дуже прошу помолитися за мою сестру Ліду, щоб Господь її оздоровив. Дякую, сестра Оля. Дорогі молитовники, прошу помолитися за ісцілення 9 років Тімочка і за моїх дітей і внуків за спасіння просить мама. Брати та сестри, помоліться за нашу старшу дочку, щоб її Бог оздоровив, сестра Ніна. Церква Христова, брати та сестри, в мене є велика нужда, вже пару місяців впала глазами, а зараз воспалилися. Прошу помоліться, щоб Бог поміг. Він сильний. Просить Галя Шульган, вона сьогодні дзвонила. Помолимося за неї, в неї великі болі очей. Дорога церква, брати і сестри, дуже прошу помолитися за брата-служителя Василя Прокулевича, щоб Господь його оздоровив. Дякую, сестра в Господі. І ще одна записка, дорогі брати і сестри, прошу помолитися за моїх дітей і внуків, щоб Господь укріпив духовно-тілесно, мама. І записка від Анатолія Бабець, молитися за її сина. І остання записка. Дорога церква, маємо подяку Богу за його милість, яку проявив до моєї дружини протягом тижня, зберігши її життя від смерті. Просто вам помоліться
за неї, за її оздоровлення. Дякую Богу і вам усім, брат Юрій Андрашко. Помолимося за сестру Марію, подякуємо Богу за те, що була така серйозна криза, і Бог допоміг вийти. Також є прохання помолитися за сестру Оксану Демко. Львів'яни, дехто знають її, це є дочка брата Пшоніка Кості, пастора, який вже в вічності. В них сталася в сім'ї трагедія, її чоловік Степан загинув в автомобільній катастрофі. І вона в дуже тяжкому такому стані, помолимося за сестру Оксану. Давайте встанемо, брати і сестри, приносячи ці подяки і ці нужди, прийдемо до Бога в сердечній молитві, принесемо ці нужди перед Його лицем. Молимося. Алілуя, слава тобі, слава тобі, слава. Слава тобі, алілуя, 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 Господь і Бог наш, Твоя церква стоїть перед Тобою, Господь. Ти чув ці потреби, як до їх, з яких звертаються до Тебе. Ти знаєш все, знаєш, Господь Боже, хвороби, знаєш, Боже, із болі, знаєш надію, знаєш, Господь, біль батьків за дітей. Вийди на зустріч, прояви свою силу оздоровляючу, спасаючу, допомагаючу. Благослови, Господь і Бог. Дякуємо за те, що Ти чуєш нас. Я вірю, що сьогодні Ти робив свою роботу. Повіри, Ти оздоровляв людей, і ми будемо чути ці свідоцтва. Слава Тобі, хвала Тобі. Ми дякуємо, Господь, за брата Дени, дякуємо за його праці, за його служіння, благослови його і в дальнішому, Боже, щоб він ще більше міг зробити і для Африки, і для України, і для тих країн, де він трудиться, де Господь їхня місія, Боже, робить ці евангелізаційні крусейди, благослови. Господи, благословляємо наших іменинників, дякуємо разом з ними за прожиті роки, просимо благослови їх в дальнішому і всіх нас, всі потреби, всі нужди, Господь, просимо, хто має проблеми, хто має, Господь, болі, болі душевні, хто має переживання, як там у Львові, Боже, сестра Оксана, Ти знаєш її, яви свою милість до неї. Боже, укріпи її руки, укріпи її морально, укріпи її духовно, укріпи її фізично, благослови всіх нас. Хто сьогодні, Господь, чекає від Тебе допомоги, ми Твої руки все віддаємо. Віримо, Господь, що Ти робиш свою роботу по вірі в Твоїй церкві. Честь Тобі, хвала, поклоніння, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з усіма вами. Амінь. Дорогим Божим, вітайте дино.